Історія з конфліктом між дітьми в третьому класі 121-ї школи отримала продовження. Мати 9-літнього Гліба, якому закидають агресивне поводження з однокласниками, почала шукати правди у суді. Тепер змушена хвилюватися про те, аби її не притягнули до адміністративної відповідальності. На меня составили протокол о невыполнении родительских обязательств. Ребенку очень тяжело. Я не отхожу от класса, так как родители писали во все инстанции, что хотят изъять ребенка из семьи, провести какие-то обследования. Поэтому я вынуждена находиться просто в школе. На перше судове засідання Тетяна Третяк прийшла як позивач до Покровського відділення поліції. Сторона відповідача заявила клопотання про виклик до суду свідків по справі. Це директор школи, класний керівник та заступник директора з виховної роботи. Крім того, відповідач надав суду матеріали, зібрані на Тетяну Третяк, стосовно конфлікту у школі для подальшого ознайомлення. Цих же документів вимагає від правоохоронців і позивачка. А разом з тим просить суд надати їй правову допомогу та призначити адвоката. Проблему, що склалася у 121-й школі, тримають на контролі представники громадської організації «Основи свідомості». Проблеми, звичайно, є. Проблеми є і в відношенні колективу до самого Гліба, і, можливо, проблеми є і у Гліба. Я не можу коментувати їх всі, тому що я не психолог. Але саме з тих доказів і матеріалів, які предоставила Тетяна, на мій погляд, відбувається булінг з сторони адміністрації, школи, хлопця і мами. І ми це будемо доказувати. Наступне судове засідання по цій справі відбудеться за тиждень. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.